Як повісили, так і зняли, як зняли, так і повісили. Великий банер із портретом чинного мера Дніпра Бориса Філатова та рекламою партії «Пропозиція» знову красується на будівлі за адресою Староказацька, 58. Нагадаю, вперше він з'явився на тому ж місці на початку вересня. За кілька днів зник, адже активні громадяни вказали на порушення дизайн-коду 1250. Він забороняє розміщувати подібні рекламні носії неналежним чином і закривати ними фасади будинків. Звернення направили на гарячу лінію міської ради. На період з'ясування, чи справді таке розміщення порушує нормативи, банер зняли. Тоді ми отримали коментар від співзасновника спільноти «Дніпро Дизайн» Максима Гольдіна. Пропоную пригадати, що він сказав. Для бізнесу важливо, щоб усіх були рівні права. Правила гри для усіх повинні бути рівні. Не може бути тому рівніше, тому крівіше і таке інше. Тобто, так, є у дизайн-коді, у принципах благоустрою, в принципах розташування рекламних конструкцій на фасадах. Є пункт 5.4, котрий прямим текстом забороняє розташування з відкритою шнуровкою цього банеру на такому фасаді у зоні А, до якого належить адреса Староказацька, 56. Таким чином, є два моменти. Якщо на цій банерну конструкцію є вже виконаний дозвіл, його, ну, тобто, собственно, ця конструкція розташовується до того терміну. Ну, ми бачимо, що там є якась політична реклама, тобто вона буде розташована там до 24 жовтня. Якщо далі продовжується термін, він буде продовжуватися тільки в межах дозвільної документації. Отже, головна думка: правила мають бути однаковими для всіх представників бізнесу. У розпал передвиборчої кампанії в останні дні вересня рекламний банер знову розмістили на тому ж місці. А на запит щодо законності дали відповідь. Рекламну конструкцію розмістили згідно з дозволом, але не вказали ані організацію, яка нібито надала дозвіл, ані відповідальну особу. Хай там як, але жоден дозвіл не відміняє правил розміщення зовнішньої реклами, які прописані в дизайн-коді 1250. Його, нагадаю, затвердили депутати міської ради.